Ось такий адаптер. Це не просто Android Auto чи CarPlay бездротові. Це 3 в одному. Раніше ви бачили на моєму каналі 2 в одному, а тепер 3 в одному девайсі. Це Android Auto, CarPlay і ще дублювання екрану Apple iPhone. І це все зроблено ось у такому Autocast, як він називається. Зараз ми подивимось. От Mini Air. Autocast Mini Air модель CP88. Давайте подивимось відразу його комплектацію, що в нас тут прийшло в коробочці. Сам по собі адаптер, він із дуже якісних матеріалів. Ось бачите, Autocast Express. Це якийсь АБС пластик, ну дуже якісний, дуже гарно зроблений. Тепер далі. Давайте подивимося, що у нас тут є. Є інструкція і є перехідничок на Type-C. Ось такий. USB 3.0 на Type-C. Більш нічого у комплекті немає. До речі, є в нас тут, бачите, інструкції і різноманітні OTT-сервіси. Сервіси можете подивитися. Але давайте ми відразу будемо тестувати з вами холодний старт. Для цього ми вмикаємо секундомер. Ну, просто відіб'ємо, де він стартане. Так, ну, якою стороною все є. Давайте на раз, два, три. Ну, до нуля дійдемо. Раз, два, три. Старт. Стартанули рівно на нулі. І дивимося, скільки він стартане. Але тут буде в нас один прикол. Фактичний старт в нас за 11 секунд. Я зупиняю. 11 секунд, і ви бачите якесь незрозуміле меню. Так, це можна виправити, тобто він буде відразу вмикати режим, який вам потрібно, чи CarPlay, чи Android Auto, в мене вже увімкнулась музика, він під'єднався, чи повторення екрану, чи ніякий. Ну, я для огляду залишив саме ніякий. І одразу ми до повтору екрану ми ще повернемось, давайте CarPlay, Android Auto. Тут в нас повноцінний бездротовий Android Auto і CarPlay. При тому, що в нас є, бачите, перемикання режимів. Тобто ми можемо увійти у повтор екрана і можемо повернутися на екран керування. Повтор екрана чи CarPlay Android Auto. Тобто таким чином воно зроблено, що воно емуляція на емуляцію. Але проброс з емуляції в нас рівний. Тобто якщо ми увійдемо у меню, і натиснемо «Вийти», то воно вийде на цей екран. Но давайте перед тим, як тестувати далі, подивимось, що нам заявляє сам виробник і скільки він коштує, де ми його брали. Але перед цим, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник. І посилання на цей адаптер лежить у опису під цим відео. А до речі, в нас там є ще AliExpress Україна у Telegram з огроменними класнючими підписками і промокодами для знижки. Коштує він $22.35 на момент зйомки цього відео, бо актуальну ціну ви можете подивитись за посиланням. І ми бачимо відразу на картинці Wired CarPlay на Wired CarPlay, тобто тут прямий проброс, Wireless Android Auto на Wireless Android Auto і Wired CarPlay на Wireless CarPlay. Це мається на увазі саме транслювання екрана айфона. До речі, дуже цікава функція, зараз покажу. Далі в нас йде Mini Air, він називається, Plug and Play, Auto Reconnection, і більш нічого тут у нас цікавого немає. Ну, окрім того, що це бездротовий адаптер, нічого більше цікавого немає. Тобто він, бачите, CarPlay, Android Auto і AirPlay. Ось AirPlay. 15 секунд. Слухайте, ось вони показують. 5 секунд Auto Reconnection і 15 секунд перше – це холодний старт. Це максимальний ваний час. В нас він показав 10. Тож фактично ми навіть швидше зрозуміли. А більш вони нічого не пишуть. Ну, добре, тоді будемо тестувати самі. Тепер третя функція. Дублювання екрану. Це конкретно для Apple. В мене є ось отакий 16-й. І що нам потрібно, щоб до нього під'єднатись? Ми вмикаємо Wi-Fi-чик. Давайте натискаємо. Обираємо. Ось, будь ласка, CAR85EC, використовуємо пароль 8 Ну, в мене вже воно під'єднано. Просто-напросто я використовував вже таку функцію. І у шторці обираємо це дублювання екрана. Натискаємо, обираємо цей пристрій. Якщо там немає дублювання екрану, то затисніть у шторці. Ну, зараз покажу. Давайте так. Все, у нас задубльований екран. Це повне дублювання, а цікаво, не можна, на жаль, керувати. Бачиш, воно тільки відображає. А якщо, якщо щось транслювати, YouTube, наприклад,
А ну, давайте спробуємо трансляцію. Є відео. Якщо його перегорнути, то буде ось така штукенця. Ну, в принципі, оберемо якість. Давайте оберемо поліпшу якість. І буде ось такий прикол. Можемо дивитись повноцінно відео. І це вже інша річ. Тепер давайте так. Тут ми бачимо ще один вихід, і це ми виходимо на конкретно екран. Ну, для того, щоб він працював у вашій автівці, вам потрібно мати Apple CarPlay. До речі, не працює з BMW, не працює з Tesla і з автівками Xiaomi. Ви це повинні розуміти, а інші там вже подивитесь за посиланням під відео, там також є списки сумісності. Переходимо назад і обираємо CarPlay Android Auto. До речі, ви ж зрозуміли, у налаштуванні можна обрати на постійний режим, тобто у вас буде вмикатись відразу оцей режим керування. І що ми тестуємо? Давайте відразу протестуємо. Ну, звук, так, він сприймається нормально. Перемикання. Давайте, перемикання через кнопки, давайте, сторонні. Так, підтримуються сторонні режими управління, і цей, і цей. Тобто він буде підтримувати і оці ваші, знаєте, різноманітні органи керування, і дотики, і різноманітні джойстики. До речі, він і на недотикових екранах працює також. Далі ми з вами подивимось час реакції. Він ж у нас працює через, давайте подивимось, через який стандарт воно працює. Через 5 ГГц. А ну-ка. Підключено через 5 ГГц. Це добре. Це значить, транслювання йде з гарною якістю. Пробуємо. Ні, нічого не гальмує. Йде нормально за пальцем. Також добре. Сам по собі адаптер гарячий. Я відразу кажу, він гарячий, гріється досить так суттєво. Але ви повинні розуміти, якщо він гріється, то значить він відводить тепло, і це також непогано. Принаймні, він в мене пропрацював десь тиждень. Те, що зараз ви бачите пошук GPS-сигналу, це не від адаптеру залежить, а від самого смартфону. Зараз у нас у Запоріжжі працюють реби, тому, вибачте, як на смартфоні запрацюють, так воно і буде працювати у вас. Тепер, що в нас тут є? Усі додатки, які підтримує Android Auto, звісно, також підтримуються і тут. Тобто ви можете все нормально з вами нормально керувати, до речі, також нормально працює, але є адаптери бистріше, відразу кажу. Справа у тому, що тут же ж система на систему і є більш такі, знаєте, потужніші адаптери. Тут і за багаторівневої системи більше він підходить для, наприклад, айфону. Тобто, як зараз бачите, я під'єдную айфон у режимі CarPlay, він спокійно під'єднується. Також проблем немає, ви можете керувати всім, виходити у головне меню, саме так, як і на Android Auto, там проблем немає. Також ми можемо з вами протестувати саме, слухай, гарячий старт, давай, гарячий. Що таке гарячий старт? Це коли вимикається автівка, не витаскується адаптер, і є такі автівки, у яких є мікроживлення USB. Давайте, вимкнули, вийшли, сіли, все, у нас все вимкнулось. І бачите, він в нас у такому режимі очікування, червоним став. Тобто це означає, що моя автівка підтримує гарячий старт USB для пристроїв, які сюди увімкнуті. Тобто він розуміє, що він вимкнутий. Він розуміє, він червоний. Ви сіли, заводимо автівку, він становиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. По суті, це вже залежить далі від самого смартфону, як він побачить, його і під'єднається. Але в ньому гарячий старт 9 секунд. От бачите, це вже Reconnect, це вже Reconnect пішов на сам адаптер, тобто і за внутрішню, за те, що в мене не обрано відразу, який режим вмикати. Далі ми з вами протестуємо, як в нас працює шумодав. Давайте спробуємо подзвонити. Наприклад, давайте дружині подзвоню. Або давайте донечці своїй подзвоню. Хоча в неї, мабуть, уроки. О, дивіться, воно. Доню, привіт. Привіт. Я зараз тестую адаптер автомобільний. Ти мене Ганну чуєш нормально? Так. Ти якісь шуми чуєш сторонні? Ні. А так, ти чуєш сторонні шуми? Трішечки є такі, так.
А ось так? Ні, не чую. Не чуєш, так? Добре. Дякую. Я тобі ще Так. передзвоню, добре? Так, давай. Все, давай, сонечко, давай. Тобто, в нас підхватило саме і автівку з голосом, і при тому, що він підхватив наші оці стереомікрофони, які працюють у режимі шумодаву. Тобто ми завжди вмикаємо ось цю штуку. Якщо без шумодаву, то навіть на двійці воно люди чують, коли ти розмовляєш. Ми її чули нормально. Повністю нормально. Так, а зараз тестуємо голосовий асистент. Зараз же ж в нас вже Gemini. Окей, Google. Проклади маршрут до Дніпра. Хорошо, прокладываю маршрут до Дніпра. Так, добре. Голосовий пошук працює. Окей, Google. Відповідай мені тільки українською мовою. Зрозумів, тепер буду відповідати вам виключно українською мовою. Маршрут до Дніпра вже побудований, дорога займе приблизно 1 годину та 17 хвилин. Бажаєте розпочати навігацію, чи, можливо, потрібно знайти... Окей, Google. Яка погода сьогодні у Запоріжжі? Сьогодні в Запорожье дождь 21 градус. Ну, щось там збирається. Ну, ладно. А асистент також працює. Ну, і ми бачимо, що все дійсно класно працює. Чи нормальний адаптер? Нормальний. Ми рекомендуємо. Усі ці додаточки будуть у вас працювати, і адаптер досить швидкий, швидко стартує, але він трохи гарячий, як на мою думку. В мене за тиждень користування не виникло проблем з ним. Як буде далі, чесно скажу, я не можу сказати. Але адаптер вартий своєї уваги, і за таку ціну, за 22 бакси, коли там є конкуренти Бінізі, які коштують більше, але можливостей менше. Але там і реалізація трохи цікавіша в тому плані, що от мені не потрібна ця віртуалізація для Apple, саме цього Apple Play, так? Хоча для власників айфонів це просто диво якесь, знахідка. 3 в одному. Рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт. На все добре.